Ти готовий взяти до рук меча? Його вогняний дух водночас і вабить, і лякає. Вогонь сплавив міцну крицю два дорогоцінні метали – добро і зло. Різниця між ними лише на тоненькій волосинці леза. У горнилі битви не давай почуттям засліплювати твій розум. Тільки справжній воїн здатен відчути цю різницю і оволодіти мечем. Здобудь святу славу. Секрети воїнської майстерності закарбовані на тонкому лезі, і ти сам маєш їх прочитати, відшукати і осмислити. Сам у битві. Тримай ворогів на відстані меча. Я не знаю тієї ділянки фронту впродовж цієї війни, на якій ми не приймали участь. Починаючи з дій, які розгортались в Криму. Далі ми працювали в Донецькому аеропорту. Це перший бій, де ми прийняли його в цій війні. І я вважаю, що з великою честю його відстояли. Ми працювали в підтримці хлопців і в Маріуполі, і працювали в Бердянську, і в Токмаку, і в Мелітополі, в Бахмуті. І дуже багато зробили для захисту нашої столиці в Києві. Ну а нюанси, я думаю, з часом, коли на це буде дозвіл, ми обов'язково розповімо. Наш полк, в принципі, особливий тим, що ми виконуємо найскладніші завдання на найскладніших ділянках фронту. На суші, на воді, в повітрі. Це все те, що ми, в принципі, виконуємо. Сили спеціальних операцій – це інструмент держави, який використовується, коли інші сили і засоби не можуть нічим допомогти в вирішенні якихось питань. Чи, наприклад, треба ці речі дуже сильно закамуфлювати, щоб не суспільство, не ворог не розумів, що взагалі коїться. Ось для цього були створені сили спеціальних операцій. Для полку і абсолютною цінністю це виконання поставлених завдань з мінімальними втратами. Зараз йде війна неконвенційних дій. І дуже важко в тих образах і стереотипах, які є притаманні 19 сторіччю, сказати, де ти робив вірно, де ти робив невірно. Що стосується загальної ідеології цієї війни, я скажу так, що ми захищаємо свою країну. І ми нікуди і ні на кого не намагалися нападати. Тому ми зараз зробимо все для того, щоб ми захистили свою державу, свою країну, щоб наші діти могли спокійно спати. Я думаю, що обов'язково добро повинно бути з кулаками, але воно повинно діяти таким чином, щоб це не переростало в зайву агресію. Тобто кожен воїн, кожна людина повинен чітко знати і володіти собою, щоб знати, коли треба зупинитись. Оце головна мета і ідеологія, яку ми виховуємо в наших військовослужбовцях.
Воїн сил спеціальних операцій – це многогранна, досвідчена людина з розумінням майбутнього, 100% патріот своєї держави. Це обов'язково людина, яка має дуже сильні лідерські якості, тому що одним із пріоритетів сил спеціальних операцій – це вміти вести за собою решту людей і мотивувати. В першу чергу це людина сильна духом. І будь-який підрозділ сил спеціальних операцій – це в першу чергу люди, які сильні духом і готові йти на все раді своєї держави. Ідеальний боєць сил спеціальних операцій, по-перше, ця людина має бути смілива, вона має не боятись труднощів, які будуть перед нею. Вона має бути зі сталевим характером, тому що дуже багато завдань витягається чисто на характері. Коли немає там якогось оснащення або змінюється якась бойова обстановка, це все витягується на досвіді і характері. Також фізична підготовка, яку в принципі можна з часом напрацювати, і бойова підготовка, в принципі, людей цьому навчають. Тому найважливіше це характер і сміливість. Воїн сил спеціальних операцій – це перш за все дитина своєї землі, захисник своєї батьківщини, високомотивована особистість, яка здатна пожертвувати всім заради своєї землі. Відвага – це можна сказати про наш третій полк. Відважні воїни, які йдуть до кінця і ніколи не здаються, не дають задню. Це братерство. Кожен член мого підрозділу мені як брат. І я знаю, що я можу на нього покластись в будь-який момент, і він мене підтримає і прикриє мені спину. Ми розуміємо один одного з півслова навіть. З півпогляду, можна так сказати. Штурмовик – це добре підготовлений боєць, в першому плані фізично і морально підготовлений. Це саме основне. Дуже багато роботи фізичної, а друге морально було, тому що в окопах найважча робота і треба настроїтися, що ти можеш і не повернутися. Перші рази, коли ти стріляєш в противника, емоції незрозумілі. Прискорюється серцебиття, а потім вже з часом привикаєш, ти просто розумієш, що ти робиш правильну справу, тому що якщо я його не відпрацюю, тоді він по-любому вб'є чи мого побратима, чи українського воїна. Адреналін дуже сильно шкалить, і коли ти вже відпрацював, виконав своє завдання, це найбільший кайф відчувати це, що ти робив дуже важливу справу. Ментальна готовність. Тобто людина повинна бути сильною, характером. Налаштовуюся таким чином, що ці люди несуть загрозу моїй дитині, моїй жінці, моїм батькам. Ну і відповідно із цього в мене випрацьовується ця агресія. Подобається те, що я є корисний, несу якийсь свій вклад у своїй країні.
факту всі несуть якийсь вклад, кожен робить свою роботу. В даний час інструкторська робота дуже важлива і, відповідно, повинна цінитися. Це, в першу чергу, це злагодженість. Тобто люди повинні працювати і працювати не одну неділю, не один місяць і навіть не один рік. Дружина мого брата сказала: ти раніше був простим фізкультурником, а тепер по тобі видно, що ти став воїном і ти достойний син України. Взагалі я себе в армії знайшов як особистість, і мені подобається моя робота. І я побачив, що я корисний для своєї держави, і почав розвиватися в цьому напрямку, і зрозумів, що я буду до кінця боротися за свободу України. В кризовій ситуації найважливіші ті навики, які ти тренував протягом всіх років до цієї кризової ситуації. Якщо ти можеш в екстремальній ситуації спускатись до своїх навичок і спокійно на них спиратись і знати, що ти чітко будеш рухатись, то ти не дарма живеш своє життя. Ми навіть коли були в Авдіївці, під час навіть піздяч, грубо говоря, вже коли був заміс жорсткий, нас можна було так ночі підняти по команді, ми готові були виходити. І коли ти весь час готовишся, тренуєшся, злагодження, тоді у тебе і з'являється впевненість в твоїх діях, впевненість в твоїх побратимах. І можна тоді йти працювати, відпрацьовувати любі задачі. Сказали: огонь, огонь. Для мене все просто на сьогоднішній день. Ми працюємо, у нас все виходить. Ми нормально з орками там розбираємося, так що ми готові далі працювати. Давайте побільше зброї, побільше техніки. І людей трошки ще нам треба, і все. І все у нас вийде. Для мого підрозділу є абсолютна цінність – це колектив, в якому ти працюєш. Він повинен бути максимально, так сказати, працювати на всі 100%. Тобто візьмемо наше тіло, тобто ми далеко не зашагнемо на лівій ногі, якщо не буде працювати права нога. Тобто ми повинні максимально працювати всі на одному рівні, вдосконалювати себе з кожного дня, розвиватися в чомусь новому, завжди бути першим. Я концентруюсь на виконанні задачі, який кінцевий її результат, аби максимально виконати свою роботу і вберегти особовим складом. Собі більше я віднайшов характер, бо тут без характера, так сказати, довго не пройдеш, в залежності від тих задач, які ми виконуємо. І більше силу волі в нашій праці. Справжній підрозділ повинен бути, по-перше, фаховим, по-друге, фізично і психологічно витривалим, і третє – це злагодження самої групи. Відстань 100 метрів. Для такого влучання було з другого пострілу. Не скажу, що дуже гарно, таке, на 3 з плюсом. Куди цілився, майже туди й попав. Тільки, я так розумію, я трохи не врахував порив вітру і кулю трохи знесло в сторону. Тому розрив такий боковий получився, не цільно в дирочку. Моральний настрой буває дуже різний, бо бувають досить різні ситуації, і психологічний стан буває дуже різний.
Головне на самому завданні вміти себе настроювати на один і той же стан. Розуміти, що для чого ти тут, що ти тут робиш, і як це ти це робиш. І розумієш всю небезпеку свого знаходження тут. Це дозволяє контролювати все, що твориться навколо, і контролювати себе. Що стосується любої вдалої операції, для нас це досвід, в першу чергу, наших хлопців, які працюють, взаємосумісність з конвенційними підрозділами і їх підтримка в ході бою. Це навченість органів управління, тому що не завжди все буває так гладко, як ти планував. І є такий вислів, якщо йде все за планом, значить ви щось не прорахували. І прорахунки деякі були, але для нас дуже важливо було дуже швидко, майже миттєво приймати рішення і усувати ці недоліки. І розуміти один одного, навіть коли не було зв'язку, що би ми робили, якщо щось не вийшло. І що якщо, ось це головні слова, коли ми плануємо любу операцію. Найгероїчніший момент – це, мабуть, відбиття штурму на саме місто Бровари, коли була зупинена колона з різних напрямків нанесено вогневе ураження, як за допомогою артилерії, так і протитанкових засобів. Ворог був зупинений, нанесли максимальне ураження. Врешті-решт, полк, який вів наступ, так скажемо, порадним своїм строєм колонами, поніс втрати та майже був знищений той полк. На той момент ворог застосовував свої підрозділи, планував, точніше, та проводив свої якісь дії зовсім не так, як це відбувається зараз. Я не знаю, з чим це пов'язано. Скоріше за все, на той момент недостатньо працювала розвідка ворога. Можливо, помилкові якісь висновки були здійснені з боку ворога, що ця операція у них, як вони стверджували, закінчиться через 3 дні. Але вони застосовували свої підрозділи навіть не так, як пишуть статути по застосуванню. Переміщення колон просто парадним якимсь строєм, вони намагалися заїжджати в міста, села. Це якраз робота, так скажемо, для наших вовків. Бігати по тилам, знищувати їхні колони, з засідок мінувати маршрути пересування, тилові обози палити і все решта. Потім ворог, звичайно, що усвідомив, що він робить щось неправильно, і почав уже застосовувати трошки іншу тактику, яка відповідала їхнім статутам загальновійськовим. І ситуація трошки почала мінятися. Харківська операція – це дуже якісне планування. І якісне планування безпосередньо тих людей, які керували всім наступом. Разом з підтримкою інформаційно-психологічної операції і камуфлюванням всіх дій, прорахунком майже до кожної хвилини. В цьому була потужність, і коли Збройні сили бачать успіх, коли бачать, що ворог не такий, яким його висвітлюють засоби масової інформації, що якщо в них тільки з'являється дирка в їх обороні, вони починають тікати, і це підтверджується на багатьох напрямках. Це й дало змогу нашим підрозділам рухатись вперед. Наша задача була заводити нашу піхоту на позиції. Заходили з технікою і попали до кацапів в засаду. Вони пропустили перший ударний наш кулак і зробили засаду на другу підгрупу нашу. Це була моя група, там участвувала. Коли нам перший ударний кулак подав команду, що ми можемо рухатись, дорога була пуста.
І кацапи зробили на нас засаду. Ну, вони так і зробили. Я тут, а вони там лежать посадки. Саме цікаве, що там були, виходить, русські крапові берети. Тобто вони хороший дали бой, але вони в ньому програли. Це напрямок, на якому ми працювали майже всі 10 років цієї війни. Вимушено нам прийшлось відходити звідти, тому що дуже велика перевага була противника в повітрі, і в останні дні кожні майже 20 хвилин там прилітали авіабомби, і протиставити їм в нас просто не було чого. Ну, Авдіївський Коксохім, це взагалі планували, що це буде фортеця, яка буде тримати весь Авдіївський напрямок, в принципі. Вона свої завдання виконувала, там базувались, ми звідти з Авдіївського Коксохіму виїжджали на завдання, на всі, на виконання завдань. В подальшому, під час виходу підрозділів з Авдіївки, також Авдіївський Коксохім відіграв дуже важливу роль, тому що там знаходились групи евакуації, медіваки, які вивозили звідти наших поранених побратимів, і знаходились резервні групи, які підсилювали наші основні групи під час оборони Авдіївки. Якщо порівнювати сили і засоби, які були з нашого боку, з сторони України, і порахувати підрозділи противника, скільки було задіяно, я вважаю, що ті підрозділи, які працювали на тому напрямку, зробили максимально, що вони змогли там зробити. І коли було прийнято рішення про те, щоб підрозділи відійшли з населеного пункту, підрозділи звідти виходили дуже організовано, з мінімальними втратами. Під час Авдіївської операції я працював в розрахунку FPV. Тобто ми знаходились на одній з ділянки міста Авдіївка і звідти відпрацьовували противника там, де працювали наші групи. Тому що спочатку це були штурмові дії з нашого боку, хлопці штурмували і ми прикривали ці групи. Потім вже, коли був вихід, то ми прикривали відхід. Мета тактики спеціальних навчань – це перевірка здатності підрозділів спеціального призначення виконувати завдання за призначенням, а саме проведення заходів спеціальної розвідки, нальот, засада, диверсія. Саме підготовка підрозділів Сил спеціальних операцій, а саме в 3-му полку, передбачає виконання завдань тактичним підрозділом на стратегічному рівні. Боєць сили і воїн Сил спеціальних операцій – це спеціаліст, в першу чергу, інтелектуального рівня розвитку, який використовує сучасні технології, розум та безпосередньо нетиповий спосіб дій щодо знищення або, так би мовити, створення негативних умов розвитку дій противника на нашій території, так само і на території підконтрольної противнику.
він має усвідомлювати свою роль в цій місії, в цьому виборі, в цьому напрямку. Тобто усвідомлення, для чого він робить. Чому? Тому що робота, яку він робить, вона надто складна, надто важка. В деяких етапах вона виходить за рамки людських можливостей, тому що ці люди, вони усвідомлено підходять до процесу і вносять дуже багато коректив саме від себе, ініціативи і розвитку, і йдуть у ногу з часом відповідно до розвитку технологій в театрі сучасних бойових дій. З цього етапу група знаходиться в умовах сірої зони або тилу противника, де противник здійснює активні дії з пошуку подібних груп, застосовуючи різного роду сучасні технології у вигляді дронів, дронів-розвідників, ударних дронів. І зараз, коли група буде просуватися, на них почнеться полювання дронів, які будуть скидати на них різного роду елементи, симулюючи як уражаючі вибухові речовини. Тільки що під час пересування групи, то що називається патрулюванням, можна було спостерігати такий формат, чому в принципі називають воїнів сил спеціальних операцій як вовча зграя, ототоження з вовками. Тому що пересування відбувалося один за одним, максимальною тишею, з певними розривами дистанції, спостерігаючи сектори, тобто забезпечуючи безпеку цієї зграї. Взагалі, як можна боротися зі злом, не ставши самим злом. Да? Тобто це безпосередньо підхід до своєї справи як фахово, так і професійно. Тобто ми, коли виходимо на ту чи іншу задачу, щоб максимально убезпечити себе від загроз, гибелі, треба залишити всі емоції там, от звідки ми вийшли, тому що противник у нас дуже жорстокий і підступний, і вестися емоційно на ці складові – це небезпечно для самого себе. Тому, виконуючи ту чи іншу роботу по боротьбі зі злом, треба це робити максимально беземоційно, фахово, професійно, просто виконуючи те, що заплановано, і повертатися назад, отримуючи нове завдання. Таким чином, внутрішня складова, внутрішня ментальна і така душевна, вона буде залишатися людяною і такою, якою ти прийшов на війну. І зможеш повернутися, ну, звісно, з якимись змінами, але не такими кардинальними, щоб стати тим, проти чого ти боровся. Є така пафосна фраза, чим відрізняється солдат від воїна. Солдат думає лише за бій, а воїн думає за цілу битву. Тобто, що це значить? Солдат, як правило, він зосереджений тільки на одну подію. Тобто він мінімально підготовлений, мінімально на це зосереджений, тобто йому все, що треба, пережити один бій. А воїн, він готується до цілої битви. Тобто це можуть бути і поразки, це можуть бути якісь невдачі, можуть бути перемоги, але це завжди будуть висновки і підготовка до наступного поєдинку. Тому і різниця між солдатом і воїном. Як би не було важко, як би не було жорстоко, але цією стежиною добра потрібно йти. І навіть якщо життя тебе в тому шляху інколи вибиває з колії, і ти падаєш на коліна, треба знаходити сили, підніматися і йти далі. Але оце добро, воно дуже кроваве, воно дуже жорстоке добро. Інакше вибороти ту незалежність і свободу інакшим способом не можна. Ми обов'язково переможемо. І ця перемога, і ця незалежність, свободу ми вже будемо дарувати нашим дітям, нашим нащадкам. Це не яка, що ніхто не уходив. В одних із боях у 22-му році, літом, в боях за Сєвєродонецьк,
під час ранкової дорозвідки на тій ділянці земель, де ми пересувалися, була дуже велика листва, і я наступив і відчув підрив, мене відкинуло. Я зразу передав по радіостанції своїм бойовим побратимам, що воно так вийшло трошки кумедно, бо я зразу сказав, кажу, вишня, Нейко 200. А потім зрозумів, що я ще живий, кажу, відстав від 200, я 300. Оглянувши вправо в ліву сторону, я побачив, що я лежу вже на самих пелюстках. Це міна, така протипіхотна. І я почав акуратненько сам оглядатися і давати хлопцям вказівки, як краще підходити. Пізніше під'їхала машина, загрузили в машину, поки машина виїжджала, всі 4 колеса були підірвані, тому що, бо ви розуміли, що пелюстків було настільки багато, сотні. І мій бойовий побратим, Мастер, ішов перед машиною і розстрілював пелюстки зі зброї, з автоматичної зброї, з пістолета, тому що проїхати практично було неможливо. Я собі дав вказівку своїй свідомості, своєму організму, що я через півроку, максимум, я повинен повернутися в стрій і далі продовжувати ту справу, яку ми не закінчили. Це мене дуже сильно мотивувало, тому що мої бойові побратими, вони і далі продовжували виконання бойових завдань. А саме головне, мене мотивувало те, що в мене вдома є 4 дітей, і цю справу, яку ми робимо, захищаючи нашу святу українську землю, краще від мене, я так собі казав, краще від мене її ніхто не зробить. Людський організм, він має такий потенціал виносливості, живучості, що ми його в такому повсякденному житті використовуємо, можливо, там 10-8%. І я це відчув, тому що наша сила – це є дух, і наша сила – це є наш розум до того ситуації і до тої проблеми або болі, яка нас оточує або стається з нами. Життя не вартує нічого, якщо в тебе немає ідеї, якщо в тебе немає напрямку, куди йти, і в тебе немає сенсу жити. А сенс жити – це наша сім'я, наші діти, наші батьки, наша країна, наш гімн, наш прапор, наш тризуб. І головне в нашій ситуації в житті, в тій, які зараз і я, і вся Україна, і всі мої бойові побратими, головне не падати духом. Духом ми сильні, тому що ми зараз боремося за свою землю, за свій народ. І я кажу, що нас, українців, знищити – це те саме, що небо помалювати. Ми обов'язково переможемо, тому що з нами Бог і за нами перемога. Як ми зброї своїх хлопців дають ім'я. Я, в принципі, ім'я Барати не даю. Просто Барат, так я її називаю. Спілкування яке з ним. Коли стріляємо в кацапі, то я з ним спілкуюся, що ти вже це робив, ти знаєш, як це робити, давай знов це зробимо. Просто досилаю патронік, ставлю поправки і працюю. Мастер в бібліотеці книжки читає. Після війни буде начитаний просто капець. Та не може ніяк читача знайти. Мені я йому що відправити, не хочу показати. Хоча знаю, що вони близько. Хоча знаю, що вони близько, читачі. Да, але ті читачі напроти, не грамотні. Зараз стріляємо. Снайпер – це як скальпель хірурга. І ним треба користуватися, ним не можна різати все підряд. Ним треба знати, коли і де надрізати. Ці всі стереотипи старі, радянські, що снайпер знищує завжди тільки генерала, тільки командира. Зараз на лінії фронту, коли йдуть штурми,
ти не поймеш, що там генерал в штурмах не біжить. І навряд чи командир роти там біжить впереді. І в тебе немає часу розбиратися, що він, блядь, командир, не командир. Я зараз бачу ефективність снайперів в кількості знищених ворогів. От наш підрозділ маленький може там на ділянках знищувати велику кількість ворога за певних умов. Коли наша групіровка заїхала в Бахмут, то ми на ці діляночки фронту, де ми працювали, змогли вплинути на неї. Кацапи вели себе дуже вільно, вони обстрілювали нашу піхоту, піхота просила допомоги, бо не зрозуміла, откуда вони ведуть вогонь. І коли наша група заїхала, після перших 12 днів роботи, кацапи стали набагато спокійніше, бо їх стало набагато менше. У нас є таких пару операцій хороших. В Мар'їнці хлопці настріляли, був кацапський штурм, хлопці відпрацювали вдвох 13 чоловік за один штурм, і штурм закінчився. В Гостомелі відпрацювало добре, ми тоді встріли роту десантників. Це тоді вийшла засада як по книжці. Там були групи наші з полка, снайпера, був ГУР, була місцева ТРО, і в нас вийшла як по книжечці. І тоді це для мене були мої найлегші постріли, і вони найдрайвовіші чи що. Ти просто на 100 метрів цілишся і стріляєш. Я такого ніколи ще в житті не пробував. Ну, пробував по мішеням, це прикольно, звісно, на мішені це одне, а коли кацапи, це друге. От в Гостомелі був випадок, що кацап біг, до нього було 300 метрів. Я нічого не про що не думаю, просто винісся 2 мрада і вистрілив. Тобто в цей момент ти опускаєшся на той рівень, на який ти натренований. Ми ж коли тренуємося, то ми хочемо великих результатів, але коли попадаємо в бойову ситуацію, впадаємо до своїх можливостей. І оце, значить, мої можливості були такі, що я не думав і винісся. Для цього і треба багато тренуватися, щоб в тебе з'явилася фізична пам'ять. Що я знаю, я стріляв раніше виносом на 300 метрів, я пам'ятаю, що це приблизно 2 мрада. І коли появився кацап, я швидко виніс і вистрілив. Вже все переходить більше на інстинкти. Якщо ти почнеш думати, скільки мені винестись, куди стрельнуть, ти не попадеш. А інстинкти ці потрібно взяти на тренування, на практики, на своєму досвіді, який ти здобуваєш під час бойових дій, на полігонах, який ти постійно складаєш собі, а потім він колись починає працювати. Буває таке, що він працює так, що ти навіть не розумієш, як я це зробив. Я б сказав, це мистецтво постійного самодосконалення. Оце і є снайпінг, коли ти розумієш, що тобі потрібно розвиватися. Ми не одні з багатьох військовослужбовців, яким досі потрібно бачити свою мішень. Бо зараз артилеристи, вони хлопці молодці, стріляють далеко. FPV-шники, вони також літають, дуже ефективні вони. А ми повинні бачити. І в нашій роботі це саме головне не здатися, а працювати далі. І коли ти будеш працювати, то прийде твій результат. Це полювання, але полювання на кацапа. Це набагато важче, цікавіше, ніж на звіра. Звір тобі не дасть відповіді. Та й звір ні в чому не винуватий. А кацап прийшов на твою землю, його треба знищувати. І у нас хлопці падають морально, коли вони не знищують кацапів. Коли вони не можуть неділю-дві застрелити кацапа, вони падають морально. Тільки коли снайпери в нас працюють, спрацьовують 1, 2, 3, вони оживають і ще виростає конкуренція в групі. Всі починають конкурувати, хто більше застрелить кацапів. Це мистецтво спрацювати кацапа. Росіяни дуже сильні в снайпінгі. Я так за ними слідкую, я бачу, як вони розвиваються. В них вже калібри 375, вони вже використовують сучасні великі калібри. Вся в них зброя, яка є на заході, до них потрапляє. Вони розвиваються погано, у них снайпінг сильний. Я рахую, що снайпінг у них дуже сильний і не треба їх недооцінювати. Треба постійно розвиватися. Наприклад, останнє, що на нас виходила 3-я штурмова бригада, просила допомогти на їхній лінії фронту. Бо в них з'явилися хлопці поранені від 375-го калібру. І дистанції, з яких працювали, це було 2 кілометри. І з такої дистанції це дуже дальній вид пострілу. Тобто це заїхали якісь фахівці.
Зараз ведемо спостереження за мішенню, паралельно візуально спостерігаючи за вітровими умовами, вимірюючи дальність до мішені. Ну і паралельно через дальномір дивимося сектор наш спостереження. Не тільки на ціль, може щось цікаве біля цілі з'явиться. От, щось більш пріоритетне. Весь час, поки ти сидиш, лежиш, стоїш, спостерігаєш, ти чекаєш, щоб в цьому секторі з'явилося тепло. Або хтось висунувся, ти його просто чекаєш. І коли він з'являється, робиш постріл, і ти дуже щасливий, коли це все виходить. Коли кацап падає і не рухається. У Пашичу навіть голови не показували з нор. Те, що рухається, що падало. Все, що рухалося, щоб не рухалося. Просто наша професія, вона в якійсь мірі надто романтизована, надто така містифікована. Коротше, в ній є якась така... Деякі ще називають нас динозаврами. Угу. Бо технології на місці не стоять, а ми все залишаємося все на своєму. Угу. Ми постійно працюємо, наша робота постійно була, є і буде. І буде. В якійсь мірі. Нам робота знайдеться завжди. На даний момент перевага ворога це в кількості. Їх просто дуже багато. І вони масштабують. Їм щось вдається, і вони це просто використовують, доки воно працює. Не? Ну, для них людський ресурс це ніщо. Вони людей просто кидають. І дуже багато, просто дуже багато. Не людиноцентричне ставлення, типу, абсолютно негуманне. І з точки зору, типу, математики системи, там їм один полк класти на штурмові дії, це і прийнятні втрати. Але в них є результат, в них взятий населений пункт. Так. Ми не можемо собі такого, на жаль, дозволити. Людське життя. Це на першому місці. Все остальне переходить на друге. Гвинтівки, спорядження, машини – це все на третій, на п'ятий план. Людське життя. Якщо ми зможемо зберегти людське життя, ми виконали своє завдання. Друга наша місія – знищити як можна більше ворогів. Але на першому місці людське життя. Це поле пам'яті в пам'ять про наших загиблих побратимів, які віддали своє життя за нашу державу. Поле це саме символізує пам'ять про хлопців. Створювалось, воно завозилось, земелька з місць, де хлопці народились, їхніми родичами, невеликі горстки. І кожного року у нас була до повномасштабного вторгнення традиція, засівали це поле пшеницею та соняхами. Це наша історія, і на цій історії має виховуватись наше підростаюче покоління. Тому пам'ять дуже важлива. Це був дуже потужний, сильний, вмотивований князь, який дійсно вважав, що особистим прикладом можна вести за собою військо. І його наголос «іду на ви» показував ворогу, що він нічого не боїться. Політика та життєвий устрій князя був направлений на зміцнення свого війська, на його вдосконалення, ну і завдяки цьому він прославився. Ім'я князя і
його славетні походи, покладають відповідальність підтримувати силу пращурів, віру пращурів, непереможність нашої землі. У Святослава Хороброго було специфічне військо з специфічним підходом ведення бойових дій, доволі хитре, доволі, скажімо так, уніфіковане. Тобто кожен воїн у Святослава, він володів різними видами озброєння, тактиками, навичками, розумінням тактики ведення бою, і це і робило його в бою перевагою в меншості. Ми також виконуємо дуже тяжкі завдання і приймаємо участь в дуже тяжких битвах, як це було князя Святослава. Для нас це честь взагалі, що ми носимо ім'я цього великого полководця. Останній бій. Останній. Відвага. Честь. Братерство. Самоконтроль і вірність ідеї добра рухали кожним його м'язом. Його рідна земля стала опорою для світла. Ні підступ, ні лють ворога не мали значення. Ніщо не зможе здолати справжнього воїна, допоки дух його меча пронизує час і простір, допоки він кличе хоробрих. Тобі під силу торкнутися легенди. Тоді бери і йди. Іду на ви.